З турбуковиною топ-кандидати в депутати найрейтинговішої партії «Слуга народу» приїхали в Чернівецьку область, аби підтримати своїх колег-мажоритарників. В президентській команді кажуть, після парламентських виборів на людей чекають кардинальні зміни. Про нову історію з новими обличчями далі в сюжеті. П'ятірка кандидатів у депутати із прохідного списку партії «Слуга народу» провели тур Буковиною. У Хотині політики зустрілися із місцевими жителями біля фортеці. З людьми говорили як і про проблеми району, так і про недоліки реформ на загальнодержавному рівні. Всі єдині в одному, що ці зміни потрібні, вони готові це підтримувати на законодавчому рівні. Треба починати з себе, бо поки не буде змін зверху, вимагати щось від рядових громадян – це би було морально неправильно. Команда «З» – це нові у політиці люди. Кожен із кандидатів – експерт у своїй сфері. Не чекаючи виборів, вони об'єдналися і вже почали працювати. Підготовка цих законопроєктів вже ведеться. І фактично, коли парламент розпочне роботу, вже пакет законопроєктів по кожному напрямку буде готовий. Кардинальні зміни Україні. «Слуги народу» планують почати зі змін у Верховній Раді. У партії вже напрацьовані законопроєкти, які мають затягнути паски нардепам. 28 років політики всіх кольорів і всіх партій обіцяли нам зняти депутатську недоторканність, і ми будемо першими, хто реально виконає свої обіцянки. Окрім того, парламентарі відповідатимуть за прогули і кнопкодавство, а у разі незадовільної роботи люди зможуть обранця відкликати. Якщо ми оновимо владу в парламенті, то це зможе покласти такий початок реформам і в усіх інших сферах. Президент і Верховна Рада мають працювати злагоджено, аби парламент зміг підтримувати ініціативи Володимира Зеленського, у партії борються за кожен голос і за кожного депутата. Нині топ-кандидати зі списку «Слуги народу» приїхали підтримати тих, хто йде за мажоритарними округами на Буковині. Олену Лис, Максима Заремського, Георгія Мазурашу та Валерія Божика. Я усвідомлюю, що я йду не по списку. І мені потрібно буде сюди вертатися і дивитися людям в очі. В кожному районному центрі мого округу буде громадська приймальня. Знайомство із буковинцями команда «З» продовжила у Стороженці. 21 число зробив правильний вибір, що ми перегорнули сторінку старої України, і зараз почалася нова історія, яку ми всі разом будемо будувати. Вся наша команда буде переживати за нашу область. Ми не будемо її розділяти. Ми максимально будемо долучатися до всіх питань і всіх проблем, які в нашому окрузі. Учасники команди «Слуга народу» кажуть, їхня партія – це унікальний політичний проєкт. Кандидати певні, формат, у якому вони планують працювати, буде ефективним. Всі списочники в «Слузі народу» ніколи до цього не були народними депутатами, не є народними депутатами. Мало того, ми і не займалися політикою, і це для нас вперше. У Чернівцях кандидати у депутати зустрілися із бізнесменами області. Підприємці пропонували свої ідеї, чим можна спонукати людей відкривати власні справи, як спростити законодавство та як заохотити інвесторів. Це дозволить збільшити кількість робочих місць. І тоді українцям не доведеться їхати за кордон, адже повернути людей додому – це наразі у пріоритеті «Слуг народу». Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.